13:30 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. П'ятиповерхівка горіла сьогодні вранці у Хмельницькому, повідомляє начальник караулу 1-ї державної пожежно-рятувальної частини Хмельницького Андрій Сторожук. За його словами, пожежа виникла у житловій кімнаті квартири на першому поверсі на площі 30 квадратних метрів. О 5:45 на службу 101 надійшло повідомлення про загоряння. За 10 хвилин пожежу локалізували, за 9 хвилин ліквідували. 3 липня о 5:40 ранку поступило повідомлення про пожежу в квартирі за адресою Кам'янецька, 107. Прибувши до місця виклику, було виявлено дійсно, що пожежа виникла в квартирі на першому поверсі. Було подано стволи на гасіння, а також приступили до рятування людей з сусідніх квартир. Додатково було направлено додаткові сили для успішної ліквідації пожежі. Загалом під час пожежі було врятовано 6 людей та евакуйовано 23 особи. Нещасних випадків на пожежі не було. В інфекційному відділенні Березанської центральної районної лікарні залишається троє дітей з Кам'янця-Подільського, які отруїлися під час відпочинку у таборі «Салют», що у Коблево. Загалом у лікарні з отруєнням перебуває 16 дітей, яких доставили сюди із дитячого табору «Салют». Їх стан задовільний, говорить лікарка-інфекціоніст Березанської центральної районної лікарні Тамара Воронкова. Звертатись по медичну допомогу діти розпочали ще позавчора. Як зараз почуваються школярі та що з приводу ситуації, говорять лікарі, керівництво табору та чиновники. Далі у сюжеті. 12-річний Денис Гейко та 10-річний Кирило Олешко з Чернігівської області приїхали на відпочинок до табору «Салют» вперше. Хлопці говорять, що очікували гарно провести час, натомість отримали кишкову інфекцію. Останнє, що їли – це йогурт. Некоторим стало плохо щодня. Декому стало погано ще в день. Наприклад, я встав о 5:00 ранку. Стало різко погано, почало нудити. І тільки після дзвінка батькам вже прийшов лікар. До цього ніхто не реагував, крім одного вожатого. Вони нас відвели в медпункт. Наш вожатий сказав, що в медпункті нікого немає, або лікар спить, і ми повернулися назад. Підозра у мене є або на нашу ранкову, або на йогурт, який дали на підвечірок. Він був з грудочками і гіркий, я з'їв півложки і викинув. Наступного дня мама зателефонувала директору, і тільки тоді почали реагувати. Прийшов лікар, подивився мене, мене поклали в ізолятор, я там лежав. Прийшли, нас записали, потім тільки нас повезли до лікарні. В Березанській лікарні ці діти разом із 4 іншими проведуть ще 3 дні. Чому вспишка? Тому, як 30-го на вечір почали боліти. Чому спалах? Тому що 30 червня на вечір почали хворіти і на ранок 1-го числа. Симптоматика – головний біль, температура, тиск, інтоксикації. Тобто нудота, блювота. У всіх по-різному. Загалом ми запідозрили кишкову інфекцію. Загалом отруїлося 40 дітей. До лікарні потрапили ті, хто почував себе гірше. Це відбулось 1 липня. В їдальні давали кашу, а на підвечірок – йогурт. А я за качество відповідаю. Я за якість відповідаю. Тим паче, що я відпрацювала 42 роки в цій сфері. Йогурт свіжий. У мене термін придатності до 30 липня. Умови зберігання ми всі придержуємося. Олена Поклад, директорка табору «Салют», говорить, їжу кожного дня вона перевіряє особисто. Що могло спричинити зараження інфекцією, жінка не знає. Зараз взяті всі аналізи, результати аналізів ми чекаємо так само, як і батьки, і діти, і врачі, і лікарі, хто причетний до цього. В проміжку 72 годин буде відомо, звідки це все сталося. Вчора на території табору працювали фахівці Держспоживслужби, перевіряли якість їжі. Відібрали зразки змивів, води, добових страв, які дають нам змогу визначити наявність будників, бо вони зберігатися повинні. Було залучені до перевірки після встановлення факту, що все ж таки це підозра на інфекційне захворювання і вони йдуть. Були залучені наші фахівці управління державного нагляду за безпідставного обігу харчових продуктів, які провели свою інспекцію. Саме тут є паралельні закони і запроваджено. Ними вже відібрані були зразки харчових продуктів, сировини. Вони теж змиви. Тобто зараз напрацьовані ці дані. Також за виявленими порушеннями вже обмежено ряд дій внесено. Саме це відсторонено від роботи одну особу, яка не надала відсутня була медична книжка, але на робочому місці не було. Саме за поясненням керівництва вона зараз проходить медогляд. По-друге, враховуючи, що було встановлено
факт при опитуванні, що має місце видача дітям, наприклад, фасованих йогуртів промислового виробництва, але вони їх вживають не в їдальні, а заносились в кімнати, де могли зберігатися недотримання умов. Поліція відкрила кримінальну справу стосовно неналежних санітарних умов і правил щодо запобігання масовим отруєнням. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до 3 років обмеження волі. Зараз поліцейські спілкуються із постраждалими дітками, також опитують керівників і працівників закладу і встановлюють постачальників продуктів харчування. Окрім того, перевіряється інформація, чи харчувались дітки ще десь, окрім самого табору. Після проведення відповідних досліджень прийматиметься подальші слідчі рішення, а також процесуальні дії вживатимуться. На відпочинок до табору «Салют» на 21 день 24 червня приїхало 330 дітей з Чернігова, Кам'янець-Подільська, Северодонецька. Декого батьки забрали додому, інші відпочиватимуть ще 13 днів. Ніна Булах, Василь Філімон, новини. Нагадаю, зараз робоча група соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради працює у таборі «Салют» Миколаївської області, де позавчора з ознаками отруєння звернулись по медичну допомогу, перебуваючи на відпочинку, зокрема, діти з Кам'янця-Подільського. Паралельно група вивчає соціально-побутові умови в таборі, на які жалілися батьки частини дітей. Усього у таборі «Салют» відпочиває 114 дітей пільгової категорії з Кам'янця-Подільського за гроші міського бюджету. Це діти-сироти, діти учасників АТО. Сьогодні до 17-ї години буде призупинено водопостачання у мікрорайоні Гречани, що у обласному центрі. Про це розповіла прес-секретар Хмельницького комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Анна Помаранська. За її словами, водопостачання буде призупинено у зв'язку з приєднанням водопроводу «Укрзалізниці» до міських водопровідних мереж. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться о 17:00, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!